Після окупації росіянами Покровська ключова битва на південній Донеччині відбуватиметься отут, в Добропіллі. Наразі росіяни вже на деяких ділянках підійшли на 6 кілометрів до цього міста. І ось це відчутно і це видно ось тут, що місто вже кілзона. І колись 30-тисячне Добропілля перетворюється на руїну. Почалися дрони. А це недавно на днях прилетіло в цей будинок. Кап. Я не люблю ходити останньою. Да. Коли сидиш десь на відтяжці і управляєш НРК, набагато безпечніше виглядає. Як мінімум, тому що ти не чуєш небо. Ого! Це моя наша коробочка і моя НРК стоїть. Це ваша НРК? Да? А як це сталося? Приїхала машина, стала на точку розгрузки і все. Як фішка. А потім ми ввечері приїхали на НРК, теж як фішка. Така балумба. А люди? Нормально, вони не спіли ще вийти. Ми хочемо звідси піти в центр міста, дійти до стели, аби зафільмувати, як зараз виглядає більша частина міста, і подивитися загалом, чи багато ще тут місцевих лишилося. Война – это ад. Це що, касетка? Да? Ворог використовує свою тактику руйнації, як і в принципі в інших містах, там, як, наприклад, Родинське, Білицьке, як там Покровськ той самий, як Костянтинівка, навколо там, скажімо так, ну, руйнує кожну цеглину, кожну будівлю. Тобто сказати, що у ворога просування – ні, нема. Нема серйозного просування і нема у нього успіху. Але, на жаль, його засоби ураження, тобто можливості десь щось бомбити, знищувати поступово, якимось чином отримують більшу дистанцію. Тобто, коли він застосовував каби 10, 5, 15 кілометрів, то зараз і 20, і 30, і 40. Є якісь каби, які на 100 кілометрів долітають. Ну, тому ситуація в Добропіллі, як і в інших містах навколо Добропілля, навколо Покровська, така, що постійно щось вибухає, постійно щось прилітає. І це виключно вимірюється ресурсами ворога наносити, руйнувати і завдавати ударів. Якщо ви хочете підтримати наші фронтові репортажі, аби ми могли робити їх більше і продовжувати їздити на фронт, долучайтесь до спільноти громадське. Також не забудьте, будь ласка, підписатися на наш YouTube канал. Паночі, Да. куди ми йдемо? Йдемо в пункт незламності. Помиємося, побриємося, постираємося. Він ще працює? Ну, значить, так. Да. Ти вільні кудись ходять, продукти получати на інтернет.
Тихо. Але ж колодязі, да, ще є в приватному секторі. Вода гірка, страшна в колодязі. А Її чого? пити не можна. Ну, тому що вона сама по собі така. шахты Тому що шахти, так. А, выходят. Одне місто, де можна питьової води набрати. Добре. і що ви думаєте, а що далі з водою робити? Жить, как Знаю. и все живут. Будемо далі як то жити. Добрый. Добре. Мы все под Богом Вы ходим, все, слава уже Богу, привыкли за такое время. Никто не застрахован ни за что. Це ви вже всі й до FPV звикли, да? М? Ви вже й до FPV звикли? До всього. Капець, капець. І до кабів, і до дронів, до всього. А вам сюди ще привозять їжу, якусь гуманітарну допомогу? Та ну. Уже ні. Нема ні гуманітарки, магазини порозбивані всі, нема. А? Да. Робы. Да, это мои. Топливо должны были привезти. Что-то не доехало еще. Где-то потерялось. Там стирка, все. То ви зараз живете на запасах, да, які ви відклали? Так, ту, що гуманітарку давали нам на тих запасах і живемо. Зараз ягодки почалися, черешеньки, крижовник. Ви город садили? А що його садити, якщо сьогодні живеш, а завтра засипався кирпичами? У нас нема таких огородів, земля в нас не така родюча, щоб з нього жити. Так, по мілочовку, зелень. А скільки людей живе в Добропіллі? Человек у меня заряжаться приходит до 40 Тут с районов, там почти со всего города. Один Со я тут всего. остался. по цій останній під незламності. Ви думаєте, лише 40, там не під 1000 людей лишилось? Я говорю, ко мне приходит. Так. Есть и ребята живут, у них свои генераторы, у них есть свой Starlink интернет. Они сами стираются, сами купаются. Багато, Кажуть, ніби десь 700, ні? менше. Ну, повыезжало богато. Даже эвакуация нема, уже сейчас пошли прилеты хорошие. Приходят сюда, помогите, Ніхто не хоче виїжджати. помогите выехать. Я говорю, что вы раньше не выезжали, когда приезжали так и- волонтеры? Ми і зараз вивозимо, просто що предлагали. У нас недавно була заявка на евакуацію там з вокзалу, що там лежача людина. Ну а як ми ж до вокзалу не доїдемо? Да не, Та это ще й не лежачі. сторона вообще. Да. Не, вот приезжали последний раз, там хлопцы капелланы такие тоже эвакуацией занимаются. 5 человек они должны были забрать. Дай бог, что забрали, все хорошо у них получилось. Вот это жду. Доехали-то, там об еще может поработаем. А ви думаєте, що зможуть ще, да, заїхати? Ну обещали, да, там хлопцы ходили на связь, созванивались, говорят, выехали. Абы дай бог, что доехали. Ну тут что столики, вон, все зарядки, все розетки, подзарядиться можно у нас. Когда этот генератор завожу на 2 часика. А люди знають, да, коли можна Да, заїхати? конечно, тут же год работает. Мгм. Вон буржуйка зиму пережили, А перезимовали. ви тут ночували? Я тут живу. Ні, а от люди взимку приходили сюди ночувати чи Да, и эвакуацию ждали, у нас тетка 3 дня жила. Не могли тоже ее забрать. Раз выехали, говорят, ну, хлопцы колеса побили. Значит, только на 3 сутки ее забрали. 3 дня тут жила. Ну, тут раньше была детская, еще годик назад. Ну, у нас сейчас детская, так можно было. Ну, хотите, пойдемте дальше. Ось мое. Вот мое. А это Новоскресенкино. Да, и, наверное, еще 39,72. Бьются и... Да. Воду повезете? А мы на тачке. Недалеко звідси живете?
Как вам сказать? Не очень. А що тут, якщо поранить, то тут же немає ніякої допомоги, да? Якогось фельдшера вже теж. Нема ни медицины, ни врача. Вон по Первомайской, по этой дороге там дроном попала жінка и, ну, лет, наверное, за 60-м. 2 часа лежали, пока хорошо, что хлопцы ехали мимо, подобрали, отвезли их. Це якщо пощастить, що військові Да, будуть, да, если хлопцы проезжают мимо, то хорошо. Нет, а там богато, там, ну, на тех дворах, там и у людей, вон, генератор еще есть, там, готовились, они готовились. Газа понакупляли. Не знаю, что тут сидят, что ждут, пока, видите, не прилетело. А діти не знаєте, що є десь? У меня тут самые молодые 40-летние дети. Що багато ще людей в Добропіллі? Я не знаю, по-моему, человек может быть 900-800. Я не знаю толком. А що ви їсте взагалі? Як тут же ж нічого немає? А тут же ж сухі сніданки, от це ж, ну от, і крупа швидкого зварювання, якщо є. В пункті можна приготувати. Ті, що недовго варяться, так. Ходите туди, да, готувати? Да, там кипяток вже ж є, чайник такого. Поки будете в Добропіллі, так? Да? М? Поки будете в Добропіллі. Ну, як тільки що виїдемо, а що робити? Треба дивитися ж на обстановку, не знаю. Поки ви думаєте, що тут можна жити ще? Я не знаю, что тут можно. Понятно. Ну, оно опасно ж прилеты, конечно. Он рядом с самолетом упал. Поэтому не можем сказать. Як воно. Щось летить. Давайте я же другим ножиком открою все. Потому что надо типа. А, воно далеко. Ви боїтесь менше за мене. М? Боїтесь менше за мене. Та є. Все одно побоюємося. Що значить. Що тут найнебезпечніше для місцевих, як ви думаєте? Я не знаю. Ну, кабиш, наверное. Каби, да? Ага. Или дрони ті самі. То я знаю, що воно там небезпечно теж таке. Підніми вище. Що тут буде їхати? Квадрик. Да. Чи мотор, чи квадрик. Така нинче логістика. Ну, як на мене, більш безпечно буде на НРК або хоча б на електровеликах. Ну, типа, він зараз їде, держить, не чути нічого. Електровелик він все одно компактніший, маневреніший і тихіший набагато. А у вас ще є оці люди, які логістику носять на позиції, чи вони вже взагалі зникли? Ну, не так, як раніше трошки це працює, але загалом, ну, можна сказати, що є. Ще є, так? Да. Ну, вони- але менше. Да. Ну, зараз вони просто не носять на передній край прям. Ось, тому що це дуже тяжко буде зробити. Простіше на тяжких привезти або на НРК довезти. Что, наверное, надо будет заходить. А? Да, наверное, заходить надо будет перекрывать. Чтоб... Ну, так 2 секунды можем подлететь, либо что.
Ще одна особливість, яку я відзначила для себе, це те, що дуже багато логістики здійснюється важкими бомберами. Тобто ми йдемо по Добропіллю постійно літають важкі дрони. Так? Як от зараз співвідношення між тими логістикою, яку здійснюють НРК, і дрони? Що переважає, і як воно буде в майбутньому розвиватися? Дивіться, на передній край, під час мого спостереження, під час використання нашого на передній край НРК майже ніколи не їздить. 99% логістики, яке відбувається, це саме тяжкі дрони. Ніхто не носить руками, і НРК також туди не їде, тому що кіл-зона, якщо знищують людей, то 100% знищать НРК. І то, що там немає людини, це не означає, що воно не вмирає, що воно не горить, що його не виводять з ладу. Тому НРК – це більше допоміжна частина, яка дозволяє проводити евакуацію, доставки, логістики саме, можна сказати, на другій лінії. Там, де сидять пілоти, там, де сидять логістичні точки, куди евакуюють з переднього краю, хоч трохи відтаскують людей назад, і потім вже використовується НРК. Бо саме кіл-зона, там не може пройти ні людина, не проїхати НРК. Ну, слава Богу, пролітають хоч зараз дрони. Поступова кіл-зона із, скажімо так, зони безпосереднього ураження переростає в зону middle strike. І вона вже розширяється не тільки там на 5-10 кілометрів, на 15, 20, 30, 40, 50. Ну, ми вже за кілька кварталів від центру, від стели. І чим ближче, тим більше дронів в небі, тим частіше ти чуєш цей звук, і вже ось тут просто так рухатись неможливо, треба от бігати від дерева до дерева. Ой, а чого вони йдуть? Тут FPV літає? FPV літає. Смотри, молния Добропилля. Плюс. Я пока можно. Сверло ябуче. В смузі нашої бригади, так як почалась зеленка, кількість переміщення противника дуже сильно збільшилась. Уже потрохи починає тенденція доходити до минулого року, що дуже велика кількість ворожої піхоти починає одночасно сунути з усіх напрямків і приміщатися як з посадками, так і полями, намагатися перебігати. І того дуже складно, не вистачає кількості засобів, щоб знищити всіх. І так противник поки що починає, а далі, скоріш за все, буде все більше і більше намагатись просочуватися через бойові порядки наші. Ті люди, які просачуються, вони залишаються без забезпечення належного. І в нас були такі случаї, що буквально русський солдат здавався там за чашку гарячого чая і снікерс. Короче, якось так. А ви тут довго будете? Не знаю. Чи вечором ту-ту? Думаю, це ж надо так? З картошечкою ми попали, да? На кіно. Це як мастер-шеф, ё-моё, блин. Ви піхотинець. Да. Вся роль. Підемо зараз туди. Поближе. Ви будете йти пішки, так? Скільки складає ваш маршрут? Поки місць не знаю. Не знаю, так? Ну, мабуть, більше 10 кілометрів. Так? Конечно. Угу.
Наскільки вас попереджали, ви заходите? Не знаю. Немає такої інформації. Угу. Як ви потрапили в піхоту? Як там? Бусифікація. Є така у нас зараз мобілізація називається. Угу. Так і потрапили. А чим ви займалися? Будівництвом. Ви будівельник? Угу. Тепер піхота. Які у вас налаштування, думки зараз? Їх не можна описати. Картошечку на позитиві жаримо. Дуже приємно. Таке налаштування. І все. Страшно? Я навіть не знаю, що. Поки ні, да? Та, як, скажімо так, страшно, а чому не страшно? Надо боятися. Навіть добропіллі страшно. Тут? Ну, страшно, ну, а що, прилітає. Дома теж страшно було, дрони літають, блин, все на Київ летить, блин. Теж страшно. Тут ще страшніше. Якось так. Скільки вам років? 43. Як ви думаєте, якого віку мають бути піхотинці? Я навіть вам не знаю, що сказати. Багато людей хворих. Угу. Ті, що з нами були, ну вони вже у нас були по 57 років. То я навіть не знаю, скільки повинні бути піхотинці. Хай будуть роботи лучше. Як в кіно, Термінатор. А ви думаєте, роботи замінять всіх піхотинців? Конечно. Буду сидіти, так воно як пацани тут управляти ними. І все. Прям всіх-всіх? Я на всіх точно не заміню. Що не чув чи що? Будуть вести. А куда? Неизвестность. Бас, ух ты, шо, блин. Хто такий? Це МВГ група там стоїть, непонятно. Так хуярить. Коли ми минулого разу робили репортаж про Добропілля, я записувала звернення отам, біля знаку. Сьогодні це зробити неможливо. Я записую пояснення про те, що відбувається в Добропіллі звіддаля. І щоб дістатися сюди, ми йшли манівцями, доїхали до околиць міста і пішки йшли сюди під дронами. І окрім того, тут багато працює артилерія.
на Добропільському напрямку, як була до цього, так і зараз зберігається саме проблема у флангах. В лоб нам простіше стримувати противника, але у флангах ми нічого зробити не можемо. Всі ключові міста, які були втрачені під час повномасштабної війни, всі були втрачені просто обходом з флангів. Бо фланги завжди просідають. Бо найсильніші підрозділи завжди стоять спереду. Втратили Покровськ, коли туди просочилася російська піхота під туманами. І мені здається, що ця битва показала, що у нас є складнощі з тим, щоб утримати міста, коли туди просочується ворог. Совершенно верно. В городе воевать тяжелей, так як в городі противник накопичується. Опять же, проблематика нехватки людей. Дуже багато треба людей на утримання той же самої многоетажки. Тобто, на вашу думку, наша головна тактика має бути не допускати їх до самого міста? В полі, очевидно, що держати проще. Типа, яким чином я буду 9-етажку бомбити тяжелим дроном? Якимсь фабом я її не проб'ю, який я можу прицепити на вампір. Поэтому в полі дійсно проще в рази. Яке майбутнє Добропілля? 100% місто буде майже повністю знищено за допомогою авіації. Від нього вже не дуже багато залишилось. Так як це одне з найбільших міст, яке знаходиться поблизу переднього краю, то противник буде безперервно гасити його авіацію. З часом буде збільшуватись кількість артилерії, якщо противник буде просочуватись, і місто просто буде знищене. Я думаю, воно постраждає набагато більше, навіть чим населений пункт Родинське на даний момент. Тому що противник дуже плотно гасить 24/7 за ніч. До 20 прильотів кабів за ніч дуже просто. Тобто можна сказати, що Добропілля буде для росіян ключовим напрямком цього літа? На даний момент так. Йдем. От розкажіть нам, що ви відчуваєте, дивлячись на те, як руйнують ваше рідне місто? А его есть уже. Я вот когда в Ассоль последний раз ходил, все, что ничего живого. Мы ж проезжали, видели. У нас тут еще как-то вот этот пятачок более-менее остался. И то там он разбито, там он гаражи дальше все. Ну, плюс еще ж мародеры лазят. Ходять, да? Ну, по ночам собаки бывают гавкают. Кто-то ходит же, скрывает квартиры, все. Много аж пооставалось и бомжей, и все. А жрать даже надо. Це вам самому не страшно жити? Как это? Кто в армии служил, тот в цирке не смеется, как у нас было. Я шахтер, я привык. Я в шахту опускался, я не знаю, выйду я оттуда чи нет. Оно бывало и на такой глубине, как под столики, бывало такой, как под лавочку всю смену. Жара, пылище в респираторе. И там же не то, что пришел, сел, там же надо вкалывать. И на лопате, и на отбойном молотке. А ви не знаєте, тут уже ховають людей у дворах? Да вон возле ландыша 3 могилы. Це далеко? Да не, он там по прямой по дороге. Недалеко. Одного захоронили, там вот тут церквушка в городе. Там батюшка, все там собрали людей. Прям возле тротуара между деревьями. Вместо того, что собаки уже начали тягать, там ногу отгрызли. А один, то, что прилет был, то, что сердце не выдержало. Мужичок лет 65, тоже там поховали. Ну а что, никто ж не везет. Кто повезет? Все боятся ехать. Ну то и хоронят прямо тут. Замотали
простыню, выкопали яму, да и захоронили, да и все. Ви вже звикли, да, до цього? А тут даже если вот в подвал заховаться, ну ляжет тут плита, перекрает, кто тебя достанет? Якщо кап прилетить, да? Никто ж тебя не достанет. Это тут просто в подвале, что полностью подвал. А у меня тут маленькие, что там, если вот этот завалит, все. Кто тебя там будет доставать? Вот это и рикнешь там. Ну. То може не треба тут лишатися? Ой, не знаю. Я уже ничего не хочу.